Так, отже, наша зустріч буде записана, дорогі друзі. Я пропоную ще буквально одну хвилинку зачекати, так, і будемо розпочинати. Будемо розпочинати. Щоб всі, хто до нас, як правило, за перших кілька хвилин приєднуються усі, хто планував приєднатися. Іноді бувають якісь труднощі у людей, але зазвичай перші кілька хвилин – це такий час, коли всі приєднуються. Отже, дорогі друзі, я думаю, що ми будемо зараз 18:03, ми не будемо гаяти часу, будемо розпочинати нашу зустріч. Я рада вітати всіх, хто приєднався до нас. Я вдячна всім колегам, друзям, всім, кого цікавить історія і культура кримсько-татарського народу. Ми сьогодні маємо лекцію із циклу, із нашого лекторію, який присвячений історії і культурі кримсько-татарського народу. 1 серпня ми розпочали нашу лекцію вступною лекцією пана Рифата Чубарова, а сьогодні ми переходимо до історичної лекції, до минулого. Адже це дуже важливо для того, щоб ми розуміли, що з нами відбувається зараз, і для того, щоб ми шукали той ґрунт для порозуміння, про який йшлося на першій лекції, ми маємо добре знати минуле, що відбувалося, а також ми маємо знати, як це минуле спотворювалося або замовчувалося в пізніші періоди, зокрема те, як це минуле спотворювалося, коли Крим був анексований Російською імперією. Але сьогодні ми будемо говорити про попередній період, і якраз лекція під назвою «Держава і суспільство Кримського ханства» сьогодні у нас буде виголошена, і наш лектор, автор цієї лекції, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту української географії та джерелознавства імені Михайла Грушевського, пан Владислав Грибовський. Ми дуже вдячні пану Владиславу за те, що він погодився з цією лекцією виступити, адже він один з найкращих фахівців, які знаються на цьому періоді, на його специфіці. І дуже важливо, щоб ми чули саме у виконанні науковців якісні лекції, які стосуються нашої історії. Дуже прошу вас, пане Владиславе, до слова. Дякую, шановні товариство. Я хотів би вам представити свої напрацювання щодо держави і суспільства Кримського ханства. Я спробую окреслити в динаміці становлення кримсько-татарської держави, так само, як і взаємодію кримських татар з нагайцями. Це дуже важливо, оскільки нагайці брали участь у етногенезі кримських татар. І, власне, те, що ми зараз називаємо кримськими татарами, нагайцями, це вже результат довготривалого формування зазначених етносів. З самого початку я наголошу на тому, що ми досі ще перебуваємо під тиском тієї наративної традиції, що сформувалася наприкінці 18 століття, коли Російська імперія поглинула Кримське ханство і створила власний наратив історії Південного регіону, який максимально був припасований до вмонтування цієї території до Російської імперії. Отже, цей наратив виходив з того, що спершу існувала блискуча грецька, антична, римська цивілізації. Згодом потік варварів в лапках поглинув цю цивілізацію, і Росія, на думку Катерини II та провідника її політики Григорія Потьомкіна, повертала цей край до цивілізації, очищуючи його від кримських татар, нагайців, турків. І таким чином нова Росія поставала у вигляді такої собі нової Греції. Отже, цей наратив змінювався і дійшов уже до того часу, коли, приміром, я навчався у пізньорадянській школі, у тому вигляді, що, мовляв, існував такий собі агресивний татарський світ,
Світ цей був такий абстрактний, без конкретизації, що за народи в тому світі жили, як відбувався етногенез цих народів, як формувалися держави цих народів. Отже, це хиже вороже одноманіття, мовляв, постійно шкодило російській державі в її дуже високій справі об'єднання земель колишньої Київської Руси і звільнення від татар, нагайців Криму для того, щоб там поновити цивілізацію, православну державу, культуру як нащадку, як спадкоємницю Візантійської імперії, якою мислила себе Російська імперія. Тому моя лекція, поза сумнівом, попри уникання власне такого полемічно-ідеологічного дискурсу, налаштована на деконструкцію цього мета-тексту, який досі за інерцією присутній і в наших сучасних українських шкільних та університетських підручниках, і, на жаль, присутній на лекціях у вищій школі. Отже, йдеться про те, що в 13 столітті було сформоване потужне державне утворення, яке називалося Улус Джучі. За нашою історіографічною традицією його тотожнюють з Золотою Ордою. Отже, термін «Золота Орда» є дещо штучний, пізнього походження, але початкову точку для кримсько-татарської державності потрібно назвати саме Улус Джучі, оскільки наступні всі правителі регіону, який називався Дешт і Кипчак, були, власне, джучідами після монгольського завоювання. Отже, чингізіди джучідської гілки очолювали державу під назвою Улус Джучі, або Улук-Улус, Великий Улус. Золота Орда, ще раз наголошу, що це пізній історіографічний винахід, до середини 14 століття. Ця держава була достатньо ефективною, централізованою, з розгалуженим державним апаратом, з великими і комфортними для життя державами, містами, розташованими на караванних шляхах. І саме наявність караванних шляхів робила можливим централізацію Золотоординської держави, Улусу Джучі. Тобто потік товарів і людей створював основу для того, щоб існували постійні державні інституції, централізація була забезпечена, і хан правив не так військом, як через свій бюрократичний апарат цієї величезної держави, що охоплювала більшу частину сучасного Казахстану, все Нижнє Поволжя і доходила до причорноморських степів. Не все було гаразд у цій державі, траплялися особиці, лиха і таке інше, але до 1359 року ця держава була відносно стійка, стабільна. І останній золотоординський хан Бердібек, який помер близько 1359 року, залишив по собі розладнану державу. По-перше, тоді трапилася епідемія чуми, що розладнала караванні шляхи. Разом з розладом караванних шляхів зникають і згасають міста, блискучі золотоординські міста, які забезпечили централізацію Улусу Джучі і забезпечили розвиток управління цією територією. Відбувається деградація усього державного устрою. Згасає чільна лінія джучідів, яка йшла від Бердибека. Відбувається колосальна особиця. І під час особиці, що тривала у 60-80-ті роки 14 століття, відбувається зміна населення. Зі Сходу, з місць менш вражених епідемією чуми, а це була страшна пошесть, що охопила не лише золотоординські міста і степові утворення, але і всю Західно-Центральну Європу. Через Крим чума потрапила до Південної Європи, далі поширилася на північ і вже через Скандинавію потрапила до Новгорода і далі розійшлася вже другою хвилею по давньоруських князівствах. І
Більшість вчених сучасних солідарні в тому, що розлад у Суджучі стався внаслідок епідемії чуми і подальших соціальних негараздів. От для того, щоб зрозуміти витоки кримськотатарської державності, потрібно дуже ретельно придивитися до останнього 20-ліття 14 століття. Отже, в умовах, коли золотоординські хани втрачають реальні важелі влади, формуються альтернативні державні утворення на чолі з так званими беклербеками. Беклербеки не належали до чингізітів, але це були ситуативні військові вожді, яким військове щастя посміхалося настільки, що вони змогли зосередити під своєю орудою військо у більшій кількості, аніж золотоординські хани. Тому всі хани, які правили Улусом Джучі в 60-80-ті роки, були номінальними. От, і в цей самий час підвищився Ель, тобто племінне утворення киятів на чолі з Беклербеком Мамай. Мамай під своїм контролем зосередив управління більшістю міст європейської частини Дешт і Кіпчаку. Вважається, що його політичний центр був поблизу сучасного міста Запоріжжя, там, де Кучугурівське городище. От, але в той самий час і кримські міста були підпорядковані Мамаю. І от, щоб протистояти Мамаю, один із претендентів, належний до бічної лінії, що походила від Джучі, Тохтамиш, спирається на підтримку правителя Самарканда Тамерлана. І от в цей самий час з'являється ще одне примітне явище для української історії, так і історії регіону і Центральної Азії всієї, як козакування, тюркської козаклик. Саме в цей час через козакування створюються нові політичні осередки. І ці політичні осередки, що виникали на основі козакування, дали таких політичних діячів, як, наприклад, Тамерлан, який був сином заможного, але не родовитого степовика, який випасав десь там овець поблизу Сирдар'ї, Амудар'ї. І от Тамерлану вдалося через козакування стати правителем колишнього Чагатайського ханства, от, яке було поруч із Золотою Ордою. Що ж то було за козакування? Як створювався політичний осередок довкола претендента на владу у певній державі? В першу чергу це була структура на кшталт князь і його дружина, тобто нібито так само, як у давньоруські часи, так? Але це в умовах степу, в умовах уже розладу золотоординських держав. І саме утворені на кшталт хан та його бадири, рівнозначно князь і його дружина, так, формують реальні політичні центри, що згуртовують владу довкола нових претендентів. Тобто відбувається повне переформатування влади, коли вже немає караванних шляхів, коли не функціонують повноцінно міста, коли немає підстав для централізованої адміністрації. Отже, лише через казаклик можна було формувати реальну політичну силу. Отже, хан і його нукери. Таким був, зокрема, таким казаком був, зокрема, і Тохтамиш. От, Тохтамишеві нукери підняли його на Білій повсті, і саме сам акт підняття хана на Білій повсті означав його інтронізацію. От, тобто започаткував нову традицію щодо управління великими просторами. І нукери хана перетворювалися за Тохтамиша на його найближчих прибічників і провідників його влади. І от вони отримали назву Карач-бегів або Карачеїв в українських та російських джерелах. Отже, виникнення системи Карачеїв було покликано на те, щоб змістити вплив попередніх беклербеків, зокрема Беклербека Мамая. Спільно з Тохтамишем Тамерлан громить Мамая і заодно
руйнує залишки золотоординських міст. Це він робить для того, щоб змістити напрямок караванних шляхів, остаточно добити те відгалуження великого шовкового шляху, що йшло із Центральної Азії до Північного Причорномор'я, і на тій основі живилися тамтешні золотоординські міста. Отже, після Тамерланового погрому міста остаточно згасають, і згасають залишки тієї централізації, що за інерцією ще існувала від Золотої Орди. І Тохтамиш здобуває владу у Лусі Джучі лише завдяки козакуванню, завдяки тому, що під його владою перебувають нукери, вони ж є карачбегами, і вони ж очолюють великі військові утворення, спираючись на які Тохтамиш намагався бути самостійним володарем у Лусі Джучі, і це спричинило його ворожнечу з Тамерланом. В цей час посилюється новий Беквербек Едіге, який стає основоположником Ногайської Орди. Отже, саме в цій мішанині, в якій дуже важко розібратися, дуже важко відстежити послідовність політичних подій, визрівають нові політичні центри, які гуртуються довкола таких міст, як Еськір Крим або Салхат в Криму, Тюмень на північно-східному Кавказі, далі Касимів, ближче до Московщини, Казань, а вже після розгрому Великої Орди 1502 року формується Астраханське ханство, де так само відтворюється нова система, яка, власне, започаткована була Тохтамишем. Тобто хан на чолі державного утворення, підвладні йому, як правило, чотири карачі-бека, і пізніше виділяється інституція під назвою Калги, тобто першого наступника хана. Подальше розгалуження цієї системи призводить до виникнення такої інституції, як Нурадин, тобто другого наступника хана. І спираючись на цю структуру, Тохтамиш і його нащадки намагалися подолати ту фрагментацію, що виникла в умовах розпаду Улусу Джучі після смерті хана Бердібека. Отже, ця ентропія влади, що тривала впродовж усього 15 століття, охопила всю територію Улуса Джучі. І те явище, яке називалося козаклик або козак-чакмак, тобто відхід в степ якогось достойника амбітного, який претендував на політичну владу, формування ним своєї когорти з числа нукерів, для того, щоб цих нукерів в разі успішного завоювання великого міста чи великої території поставити в якості своїх представників, в якості провідників своєї влади на чільні посади. Так функціонувала влада в постзолотоординський період. І тому Велику Орду дослідники часто відмежовують від Золотої Орди. Далі, наступне, що, власне, уже після того, як централізація держави на основі розгалуженої мережі караванних шляхів, міст і таке інше, вже не мала ніякої фізичної підоснови, тобто цього вже або не існувало, або існувало у згаслому вигляді. Власне, і хан свою реальну владу підтримує лише тим, що постійно перебуває в стані війни. В умовах слабкої централізації, і, до речі, ця закономірність чинна й досі. Тобто, коли існують великі імперії, коли згасають державні інститути, централізовані, так би мовити, осередки провадження централізованої влади, дуже потрібна війна як згуртовуючий чинник. І тому всі пізньоординські хани були змушені провадити інтенсивні війни. На це був приречений Тамерлан, який дуже хотів стабільної держави, але через те, що постійно виникали нові осередки конкурентної боротьби, то йому доводилося вести постійну війну, підтримувати все суспільство, яке він владарював, у стані постійної військової мобілізації. І тому ця риса також передалася і Кримському ханству, яке виникло
уже в умовах розгалуження генеалогічної лінії, що походила від Тохтамиша. Тобто Тохтамиш започаткував нову генеалогічну лінію, нащадками якої були і перші кримські хани, і, зокрема, Хаджи Гірей, який став основоположником Кримського ханства. І при цьому я хотів би, щоб ви мали на увазі ту обставину, що, власне, Кримське ханство формується як таке лише як окрема територія, окрема держава лише в середині 16 століття, до середини 16 століття. Хани, які перебували в Криму, претендували на владу над колишнім улусом Тохтамиша. Тохтамишів улус, власне, так ця назва фігурувала в титулуванні правителів колишнього улусу Джучі, як у Криму, так і у Великій Орді. Ще потрібно зважити на те, що в цей час не було стабільної столиці улусу Джучі. Хан постійно переїжджав з так званим Ордобазаром. Ордобазар – це таке величезне утворення, що перебувало в постійному кочуванні на чолі з ханом. Тобто в Ордобазарі перебували чільні урядовці, представники найвищої аристократії, яких хан не мусив постійно тримати біля себе, щоб вони, боронь Боже, не пішли кудись на сторону і не почали займатися козакуванням, тому що козакування – це стартова позиція, з якої починаються всі політичні процеси. Так? Тобто козаклик – це така собі точка початку нових держав, чому до козакування ставилися надзвичайно уважно і його остерігалися. Тобто козак у постординському світі – це претендент на політичну владу. Коли ми говоримо про те, що козак – це людина, так би мовити, незалежна і таке все інше, то це не схоплює всієї смислової специфіки цього явища, оскільки йшлося про непідвладність і незалежність як стартову позицію створення нових державних утворень, як претензію на верховну політичну владу. Отже, щоб гасити ці осередки козакування, і Хаджи Гірею, і його конкурентам доводилося постійно перебувати в Русі, перебувати на чолі Ордобазара. В Ордобазарі тримати усіх представників родової, військової тощо аристократії. І Ордобазар – це постійна столиця хана, що перебуває в постійному русі. От так можна це все окреслити. І тому про якусь столицю, прив'язану до міста, говорити не доводиться. Еський Крим в 15 столітті зберігає свої вагомі позиції як великий торговий центр. Там лишається чимало від торговельної інфраструктури, караван-сараї, дороги, ямська служба тощо. Отже, всі ці речі в залишковому порядку присутні, але я підкреслюю, що це був саме залишковий порядок. Ось така політична специфіка того старту для Кримського ханства, яку я хотів би окреслити, яка далася в знаки як для Криму, так і для української історії, оскільки козакування, що вже охопило українську людність наприкінці 15-16 століття, значною мірою внесло в собі інерцію степової політичної традиції. Тобто козак – це був воїн, який претендував на щось особливе, що буде в майбутньому, так? Чого ще зараз немає. Тому саме така специфіка розуміння козакування дуже потрібна для того, щоб по-новому поглянути на суспільно-політичні процеси 15-16 століття, що торкалися не лише Кримського ханства, але і козацької України. Отже, козацтво – це стартова позиція для всього політичного подальшого будівництва. Отже, в 1424-27 роках в Криму закріпився Девлет-Берди, син Таш-Тимура, який недовго владарював в улусі Джучі близько 1393 року. І потім його відсторонили від влади його більш завзяті конкуренти. Брат Таш-Тимура, Гіас-ад-Дин, був витіснений у тій конкурентній жорстокій боротьбі до Литви. І вже нащадок Гіас-ад-Діна, який, можливо, був народжений у
Литві, а саме Хаджи Гірей, саме спираючись на Литву, встрягає в боротьбу з іншими претендентами на Великоординський престол, і уже від свого імені починає заявляти претензію на Крим як на свій першорядний улус, оскільки там його родич уже був правителем і створив своїм правлінням прецедент для Хаджигіреєвого правління. А з іншого боку, Хаджигірей, спираючись на Литву, претендує на весь Великий Улус, тобто на всю Тохтамишеву спадщину. Отже, конкуренти Хаджигірея були його двоюрідними братами, дядьками і таке інше. Тобто йшлося про боротьбу між різними гілками династійної лінії, що походила від Тохтамиша. Тобто Тохтамиш повністю переформатував владу в постардинському просторі. І Хаджигірей уже був результатом цього переформатування. Для Хаджигірея було характерно те, що він намагався позбутися економічної сили генуезців та венеціанців. Більше його непокоїли, звісно, генуезці, які мали безпосередні факторії в Криму, на південному узбережжі Криму. І Еський Крим або Салхат залишився у владі Хаджигірея, але поруч з Еським Кримом перебувала Кафа, куди прямував основний потік товарів, які мали стратегічне значення для всього регіону. Тобто раби, цінне хутро, віск тощо. Отже, поруч перебувають Кафа і Еський Крим. Між володарями Еський Криму і генуезцями в Кафі відбувається постійна суперечка. І в цій суперечці Хаджигірей спромагається відкрити свій порт Каламіту або Інкерман, що номінально належало до князівства Феодоро, але фактично Хаджигірей створює там свою факторію, намагається, вже минаючи генуезців, торгувати з Чорноморським і Середземноморським регіоном, що дало основу для створення нової централізованої держави. У той самий час Хаджигірею доводиться воювати з своїм конкурентом Саїд Ахметом. Саїд Ахмет намагається якимось чином взаємодіяти з Московією. Хаджигірей орієнтується на Литву і Польщу в цій боротьбі. Тобто виникає нова конфігурація сил, що в подальшому буде визначати політичну ситуацію на сході Європи. У 1466 році Хаджигірей помирає. Після нього не лишається такої централізованої системи, яка б дозволила автоматично його наступникам стати главою Крима. І це закономірно призводить до боротьби між синами Хаджигірея, Менгли-Гіреєм та Нур-Давлетом. Нур-Давлета підтримує хан Великої Орди Саїд Ахмет, і також генуезці. В той час Менгли-Гірей намагається знайти опору в Литві і в Османській імперії. В цей самий час відбуваються інтенсивні завоювання османів на Балканах, здобувають османи Константинополь, перетворюючи на свою столицю Істанбул. Далі розгортають свою експансію на південному березі Криму, витісняють генуезців звідти, і в 1475 році Кафа потрапляє під владу Османської імперії. Це змінило місцеву розстановку сил і сприяло тому, що Менгли-Гірей здобуває низки перемог над усіми своїми конкурентами. І закріпляється з османською допомогою в Криму. Остаточно його влада в Криму була проголошена в 1478 році. Нур-Давлет був відтіснений від можливості реально претендувати на владу, вже не був конкурентом. І вже в наступні роки османський султан заявляє хану Золотої Орди, умовно Золотої Орди, йдеться про залишки, так? Тобто, що це все було в такій дивній динаміці, яку нам можна
лише за певними відголосками якось зафіксувати. Так? Тобто хан Ахмат отримує від Мехмеда Фатіха заяву про те, що Менгуй Гірей перебуває під захистом е, османського падишаха, і відтепер уже хан Великої Орди не може втручатися до справ Криму. Фактично, в цей час і було устатковано кримську Кримське ханство як таке, так, за Менгуй-Гірея. У 1480 році, відправивши своє посольство до Литви, оскільки йому Менгуй-Гірею було потрібно переформатувати свої відносини із давнім союзником Крима Литвою, для того, щоб заявити, що відбулося в Криму, чому він став ханом і яка в Кримському ханстві існує система влади. Отже, було заявлено, що на чолі держави стоїть осібний хан, він же є імператором. От, також є його наступник або заступник Калга Ямгурчі Султан, головний Карачей Емінек з роду Ширій. От, і для того, щоб зрозуміти, як в подальшому ця система функціонувала, потрібно зважити на те, що за традицією вважається, що саме Ширини і Барини, представники головних карачейських родин Криму, які вели свій родовід від нукерів Тохтамиша, так? Які підняли Тохтамиша на білій повсті на ханство. Отже, Ширини і Барини запросили Хаджі Гірея на ханство в Крим. От, і Ширини також підтримали його сина Менгуй Гірея. Власне, це і визначило, було одним із чинником того, що Менгуй Гірей став одноосібним володарем Криму, точніше його передгір'їв та степової частини. В той час, як південний берег Криму, що раніше перебував під впливом генуезців, відтепер уже опинився під владою Османської імперії. От, і, власне, позиції Менгуй Гірея щодо османських падишахів були доволі високі і міцні, оскільки османські падишахи походили від туркменських другорядних родин і не були такої високої родовитості, як хан Криму Менгуй Гірей. Тобто статус Менгуй Гірея був набагато вищий, ніж Мехмеда Завойовника, попри те, що він був реальним імператором Великої імперії. Так? Але ж родовитість роду османів була набагато порядків нижче, ніж роду Гіреїв, які походили від чингізідів Тохтамишевого покоління і через чингізідів, звісно, через джучідів до чингізідів. Тобто хаджі і Менгуй Гіреї були нащадками чингізідівської традиції, політичної системи, попри ті всі трансформації, що вона зазнала в пізні часи Великої Орди. От, і вже в 16 столітті устінюється зв'язок між Кримським ханством і Османською імперією в той спосіб, що османи, поза сумнівом, визнають вищість гіреїв щодо традиційного статусу, визнають гіреїв чингізідами. От, і на цій підставі за чингізідами зберігається контроль усього степового простору, оскільки це є питома їхня територія. От, і уже через гіреїв османи правлять причорноморськими степами, основуючись легітимність свого правління саме в той спосіб, що Кримське ханство увійшло до Османської імперії, стало його інтегральною частиною. Ну, спершу позиції Менгуй Гірея були дуже високими в Стамбулі. Він був старшим родичем і поводився на правах старшого родича стосовно османських правителів. От, з того часу заклалася традиція, яку ще в 18 столітті передавали у різній формі, що, мовляв, після згасання роду османів гіреї можуть стати наступниками османського падиша. Ну, звісно, це така теоретична позиція, що лише віддавала номінальну шану гіреям, але за фактом Кримське ханство перетворилося саме на частину Османської імперії, і переплетіння між Кримським ханством і Османською імперією було
настільки різноманітним, це стосувалося як релігії, так і мусульманського суду, що дуже важко було зрозуміти, де закінчується влада османського падишаха в Криму і де починається влада кримського хана. Це по-перше. По-друге, інституалізація влади в 16 столітті відбувалася у той спосіб, що османи не дозволяли володарям Криму розбудувати свою державу настільки міцно, щоб Крим зміг відірватися від Османської імперії і жити самостійним життям. Це вдалося в знаки на початку 17 століття, коли почерговав хани Мехмед Гірей, Калга Шагін Гірей і Наєд Гірей виступали в якості таких собі сепаратистів, які намагалися порвати із залежністю від кримського хана. І підставою для такого розриву послужив новий чинник – нагайці. Я вже говорив про те, що власне нагайці виступили як така собі альтернатива як для Великої Орди, так і для Кримського ханства. Нагайських очільників спершу називали козаками, оскільки той самий Беклербек Едіге, основоположник Нагайської Орди, вдавався до козакування. Нагайський епос вважав Едіге спершу одним із знатних великих нукерів Тохтамиша. Тобто в епосі Едіге описано, що Нукер, один із батирів Тохтамиша Едіге, перебував у кочовищах хана, тобто перебував в Ордо-базарі хана Тохтамиша, а потім через сварку відпочивав від ханської ставки і заснував свою окрему орду. То нагайці створили свою державність без опори на чингізидську традицію, а лише через те, що родовід Едіге був оголошений таким, що походив від одного з перших 4 халіфів Абу-Бекра. І отже, для Кримського ханства нагайці були великим викликом. Після того, як у 1502 році Менгли-Гірей розгромив свого супротивника Саїд Ахмета, останнього хана Великої Орди, то усі карачейські роди, що були під Саїд Ахметом, перейшли до Кримського ханства. І таким карачейським родом був рід Мангит, який був пов'язаний з Нагайською Ордою. І саме входження, кооптація мангитівців до карачбейських родів Криму дозволила Кримському ханству на законних підставах приймати до свого складу нагайців, які мігрували до Північного Причорномор'я внаслідок дроблення своєї держави Нагайської Орди в середині 16 століття. Це відбулося значною мірою і посилилося в наступні століття. Остання велика міграція нагайців трапилася у 1720-ті роки. Тобто нагайці мігрують до Кримського ханства. З одного боку це посилює Крим, з іншого боку створює загрозу для кримських ханів. І такою загрозою став наприкінці 16-го, на початку 17 століття Кантемір Мурза, який належав до покоління, Дивеєвого покоління мансурівського клану. І Кантемір Мурза на початку 17 століття зосередив нагайців в такій кількості, що вже виникло питання, що він може не зважати на кримських ханів, а свої зв'язки зав'язати з Османською імперією і вже в якості верховного правителя причорноморських степів, посиленого за рахунок величезної імміграції нагайців, стати самостійним правителем окремо від Криму. Всі перші 3 десятиліття, точніше, друге-третє десятиліття 17 століття для Кримського ханства були майже суцільною катастрофою через Кантеміра Мурзу, оскільки під його орудою зосередилося нагайців у значно більшій кількості, ніж було військ у кримських ханів. Ані Ширини, ані Барини, Аргини, інші карачейські роди не могли конкурувати з мангитівцями за кількістю свого війська. І тому інтегрувати нагайців для Кримського ханства було першою великою проблемою. Це, власне, і сталося після смерті
після вбивства, страти Кантеміра у 1635 році, коли в 37-му році, коли вже втрата Азова через ту особицю, в якій стряг Кантемир з кримськими ханами, кримським кавбою, і кримці в той час залучили запорожців, зокрема Михайла Дорошенка, Павла Бута, для того, щоб використати сили війська Запорозького для боротьби з нагайцями. От. І для того, щоб зламати Кантеміра, було потрібно напруження всіх сил для кримських ханів. Це був величезний виклик для Кримського ханства. От. І вже після страти Кантеміра, втрати контролю над нагайцями найближчих родичів Кантеміра, наступники Інаєд Гіреєв, зокрема, дуже гарно зіграли на протиріччях між спадкоємцями і родичами Кантеміра Мурзи. От. І це дозволило з одного боку каптувати до карачбейських родин клан мангитів або його відгалуження мансурів, і через них уже якимось чином гамувати нагайців. Величезний, так би мовити, простір можливості відкрився для Кримського ханства під час збройного виступу Богдана Хмельницького. Саме підтримка Хмельницького дозволила об'єднати і кримців, і нагайців, і представників різних угрупувань Кримського ханства для того, щоб брати участь у довготривалій війні з Річчю Посполитою. І саме час визвольної війни Богдана Хмельницького, подальша руїна, це був час і такої собі інтеграції всередині Кримського ханства, оскільки війна саме і для таких структур і була тією основою, що дозволяла зосередити політичний контроль над різними відгалуженнями. От я розумію, що у нас часу мало і є дуже багато моментів, які ми можемо означити лише в питаннях. Я сподіваюся в такий формат перевести. Але насамкінець дозвольте мені сказати ще кілька речень, що характеризують державу і суспільство Кримського ханства в тій динаміці, яку я намагався щойно позначити. От, офіційні інститути в Кримському ханстві були реально слабкими. Османська імперія дбала про те, щоб вони не посилилися, оскільки вона була імперією, і в першу чергу повинна була досягати того, щоб всі частини цієї імперії були прив'язані до імперського центру. Так? Тобто це не була якась забаганка, це була закономірність, яку всі імперії в той чи інший спосіб усвідомлюють і вирішують як важливу проблему. Отже, інститути в Кримському ханстві були слабкими. Але що робило цю державу сильною? Цю державу робили сильними неформальні зв'язки відносини. Відносини так званий патронат-клієнтели. Відносини патронат-клієнтели виростали саме із козакування. І я наголошу на тому, що козакування продовжувало функціонувати вже під іншими назвами у Кримському ханстві, як старт для кожного молодого політичного достойника. Тобто мала бути оголошеним Калугою чи Нурадин. Автоматичного успадкування ханської влади не відбувалося. Жодного інституту, який це міг забезпечити, не існувало або існувало лише номінально. Не можна погодитися з тим, що османські падишахи з власного розсуду скидали і ставили нових ханів. Ні, зважали в першу чергу на розстановку сил, на систему стримань і противаг і насамперед на реальну силу претендента на ханський престол. Отже, як і з чого починалася влада майбутнього кримського хана? Починалася вона з козакування. Як правило, молодий достойник відзначався в набігах на сусідні держави і народи. На Річ Посполиту, на Московію, пізніше на Козацьку Україну, на Північний Кавказ. І в цих набігах формувалася особиста влада майбутнього державного діяча. Формувалася його когорта. Тобто все відтворювалося в тій же самій схемі, як за часів Тамерлана, Едіге, Тохтамиша та інших. Бабура можна продовжувати до нескінченності ряд тих знаних осіб, які в умовах 15-16 століття створили великі потужні імперії. Наприклад, імперія Великих Моголів, так, створена Бабуром,
він мав свій час козакування, часи козацтва, козаклик. От. І буквально до останніх років існування Кримського ханства ця система діяла. І ми не дуже чітко її можемо бачити через те, що це була саме неофіційна влада. Вона була захована лише в окремих натяках, проривається через певні джерела. Отже, молодий достойник, який має амбіції стати ханом, нурадином, калгою, повинен в роки своєї молодості через набіги створити когорту своїх нукерів, спираючись на яких він може сподіватися далі правити. Якщо цього не відбулося, то і реальної влади у дитини немає. І можна призначити якогось родовитого спадкоємця на ханський престол, але це буде слабкий правитель, який не втримує владу. Тому неофіційна мережа, яку дуже важко простежити за джерелами, є насправді головною, тобто справжнє заховане, так, за формальними інституціями. І я б хотів би наголосити на тому, що формальні інституції, звісно, мають значення, тому що офіційний хан є в першу чергу офіційним і реальним правителем цієї території. Але ми повинні зважити на те, що у хана повинен бути найдовший ланцюжок патрон клієнтських зв'язків. І саме владу Кримського ханства визначала довжина цього ланцюжку. Якщо цей ланцюжок буде сягати Запорозької Січі, як це було, скажімо, за Мехмед Гірея та Шахін Гірея у 1620-ті роки, коли Крим боровся з Кантеміром і залучав українських козаків до своєї боротьби. От, так траплялося і пізніше. Отже, патрон-клієнтський ланцюг, чим довший і чим більше регіонів охоплює, створював владу у Кримському ханстві максимально ефективною. І навпаки, слабкість і короткість цього ланцюжка обмежувала офіційного володаря Криму у своїх зв'язках і відносинах, і у своїй реальній владі. Тому, зважаючи на те, що я зазначив про неофіційні влади, потрібно в першу чергу брати до уваги те, що офіційна і неофіційні влади в Криму були надзвичайно тісно поєднані. І, мабуть, неофіційна влада залишалася основним стрижнем цієї держави аж до останніх років її існування. І останнє, якщо можна, 2 хвилини на завершення. Модернізація, що відбулася в Кримському ханстві у 18 столітті. Як модернізаційні процеси, а під модернізацією ми розуміємо саме те, що відбувається централізація державного управління, так? Формалізується податкова служба, устійнюються якісь регулярні зобов'язання підданців держави щодо держави, таке інше. І створюються інститути новітнього типу, які заступають інститути попередніх часів, так, які основані на патрон-клієнтстві. Але ж патрон-клієнтство для Кримського ханства було основою основ. Тобто без нього вся система розпадалася. Тому модернізація відбувалася дуже важко. Тут причина не лише в тому, що, мовляв, мусульманське духовенство чинило опір модернізаційним процесом, як це можна часто прочитати в літературі, ну, зокрема, в Алана Фішера, автора одних із найбільш важливих монографій про Кримське ханство, так? Але справа не так в релігії, як в тому, що неформальні інститути вчинили опір цій модернізації. І реальні модернізаційні процеси відбувалися не зсередини, а ззовні. Через те, що на початку 17 століття виникли стабільні кордони, і вздовж стабільних кордонів кримські хани мусили організовувати нову систему управління. В 40-60-ті роки склалося управління нагайськими ордами. От, це вже значний прояв модернізаційного поступу в Кримському ханстві, і ми повинні зважати, що без стабільних кордонів, без заборони набігів, без скорочення здобичницьких практик, як це сталося після Карловицького мирного договору 1699 року, модернізації в Кримському ханстві не відбулося. І це не була остаточна модернізація. І остання спроба модернізувати Кримське ханство за російським зразком,
яка вчинена останнім кримським ханом Шагін-Гіреєм з 1777 по 82 роки, була неуспішною, попри те, що Шагін-Гірей досягнув чималих успіхів в організації економіки, податкової служби і таке інше. В останні роки правління кримського Шагін-Гірея торгове сальдо для Крима було позитивним. Товарів, які вивозилися до Росії, скажімо, було більше, ніж імпортувалося до Кримського ханства. І ці абсолютно несподівані для багатьох істориків явища потрібно належним чином пояснити, як те, що модернізація відбувалася, але дуже специфічно, і вступаючи у складну взаємодію не тільки з офіційними державними інститутами, а не офіційною владою, яка трималася на патрон-клієнтських ланцюжках. Я вам дякую за увагу, буду радий відповісти на ваші запитання. Дуже дякую вам, пане Владиславе, надзвичайно цікава доповідь. І я бачу, вже в нас є підняті руки запитання від нашої аудиторії. І я надам слово, мені здається, що перший пан Віталій Масненко підняв руку. Так, пане Віталію, прошу дуже. Дякую. Моє вітання, колеги. Хотів передусім подякувати пану Владиславу за дуже цікаву лекцію і те, що ми, власне, так десь опинилися в новому такому світі, який для нас дуже важливий для розуміння навіть сучасних процесів, які відбуваються в межах навіть нинішньої ситуації з агресією і, власне, окупацією нинішнього Криму. Але в мене виникло кілька міркувань і питань, можливо, щоб ми десь могли з ними трошки так розібратися. Ну, перше, зрозуміло, що Кримське ханство – це є типова така військова держава і справді побудована на особистих клієнтських патрональних зв'язках. Але дивіться, а всі інші чинники, пане Владиславе, скажімо, там конфесійні чинники, ви так коротенько згадали про позицію духовенства мусульманського, але взагалі протягом всієї історії, наскільки вона впливала на цю ситуацію, власне, державне будівництво, соціальні чинники, економічні, як вони діяли, принаймні в плані формування цієї державності. Ну і таке міркування, дивіться, очевидно, ви наприкінці так дуже коротко говорили про спробу модернізації, але дивіться, чи можливо, в принципі, не можна було модернізувати таку державу, яка будувалася саме так військова держава. Може, в цьому якраз полягає ця проблема, те, що Кримське ханство так і не змогло бути модернізованим і якось протистояти тим викликам, які виникли тоді вже на кінці 18 століття. Так, дякую. Дякую вам за корисну постановку питання. Отже, щодо конфесійного чинника. Поза сумнівом, для Османської імперії наявність системи улемів, тобто офіційних тлумачів Корану, суддів, які на основі власної вченості мали право виносити офіційний вердикт з будь-якого питання. Отже, корпус улемів сприяв централізації Османської імперії. Чи сприяли улеми централізації Кримського ханства? Частково так. Але ж ми зважаємо на те, що улеми, які перебували в Криму, отримували фінансування здебільшого не від Кримського хана, а від османського падишаха. Так? І тому вони були провідниками влади саме османів у Криму, а не єреїв. І тому, як чинник централізації, це був достатньо обмежений чинник. Так, у 16 столітті виникає система, скажімо, духовного життя, коли з'являється хутба, коли з'являється п'ятнична молитва, в якій спершу згадують османського падишаха, а потім уже кримського хана. Так? Це все говорило про те, що Крим був тісно інтегрований до Османської імперії. Але водночас спроби деяких ханів поставити в хутбі своє ім'я на передній план, звісно, трактувалися у Стамбулі як такий собі сепаратизм. Тому улеми в першу чергу слугували єдності Османської імперії, включно з Кримським ханством. І не завжди вони сприяли посиленню влади кримських ханів. Це перше. Щодо визначення Кримського ханства як військової держави, я гадаю, що
це визначення справедливе лише почасти, оскільки немає іншого способу пояснити, як можлива централізація в умовах відсутності мережі міського життя, як це було в Золотій Орді, так? Ну, напевне, не було іншого способу, як організація вдалої війни, вдалого потоку трофеїв, потоку рабів, які через війну опинялися на ринках работоргівлі і складали значну статтю експорту для багатьох держав такого типу. Звісно, з усіма цими речами потрібно поводитися дуже акуратно, оскільки деконструкція імперських міфів, які наголошували на тому, що, мовляв, Кримське ханство було розбійницькою державою, і лише перемога Катерини II зламала хребет цій державі і дозволила нарешті заселити степові простори стабільним населенням і таке інше. Ні, тут все було набагато складніше і багато в чому інакше. От справді, до середини 18 століття степовий простір був дуже рідко заселений. Кочування в ньому було більш ефективним з багатьох причин. І тому, що не було достатніх технічних засобів, щоб піднімати важкі степові чорноземи. Так, для цього був потрібен лише плуг. Лише в 19 столітті землеробство стало рентабельним у причорноморських степах. Раніше це була нерентабельна діяльність, тому ставити Кримському ханству докору в тому, що, мовляв, землеробство не розвивалося в степових умовах, мабуть, було б, ну, принаймні, некоректно з причини свого анахронізму. І, звісно, йдеться про надзвичайно розвинуту систему патроната клієнтели. Мережу надзвичайно розгалужену, яка має багато переплетінь, складних переплетінь. І врешті-решт ці переплетіння визначали фактичну владу того, хто міг мати або не мати офіційну позицію. Ну, всіх зацікавлених я хотів би адресувати на свої публікації спільно з Дмитром Сєнєм про Бахти-Гірея. Людину, яка не мала офіційної влади, але мала такі довгі ланцюги неофіційного впливу, що впродовж усієї першої третини 18 століття була першорядним лідером на північно-західному Кавказі. Як це працює, ну, я і мій колега спробую пояснити в цих публікаціях. Дякую. Дякую. Ага. Дякую, пане Владиславе. І я прошу до слова пані Світлану Каюк із запитанням чи коментарями. Дякую. Дякую за лекцію. Дуже цікаво, змістовно і структуровано. І в зв'язку з цим будуть питання. Я сподіваюся, що нормально чути. Да? Нормально чути? Так, чути нормально. Особливо до першої частини лекції, тому що вона є найбільш такою проблематичною з точки зору доказовості. Процес формування Кримського ханства, на основі яких джерел ми можемо це прослідкувати. І, відповідно, докази династичної спорідненості між Тохтамишем і Хаджигераєм. Чи можна нам дійсно прослідкувати такий династичний зв'язок саме від Тохтамиша до Хаджигерая? Тому що ремаркою є такі мої роздуми про те, що практично паралельні процеси, які відбуваються на ранньому етапі Великого князівства Литовського, і де литовські колеги, принаймні те, що мені доводилось читати, намагаються провести такий самий зв'язок між Міндовгом і Гедеміном, направду, і століття практично там хронологічно такі самі, виглядає, як на мене, виглядає достатньо сумнівно. Чесно скажу, виглядає сумнівно. Тобто, наскільки у нас вистачає джерел для того, щоб ми могли це доказати? Це таке перше питання. І друге питання,
Якраз пов'язано із геополітичними потрясіннями, і теж воно синхронно і співзвучно, можливо, якимось нашим процесом. Момент розпаду Золотої Орди, да, Улуса Джучі, і формування чогось нового. От там, де ви говорите, що виникають нові центри, і серед тих центрів Салхат, Казань, там оцей ряд. Да? Тобто до цього моменту я хочу зараз вас відправити, да, і пригадати цей ваш матеріал. От в цей момент, чи можете ви сказати, що саме слугує формуванню певних центрів? От де вони виникають? Чи існує якась загальна картинка, да, що от ми можемо сказати, ага, вони виникають там-то тому, що там річка тече, да, там споконвіку щось є, якісь торгівельні шляхи перетинаються, чи можливо щось іще, да? От що іще, і відповідно там відстань теж вона є різна між цими центрами, для тої історії, звісно, і враховуючи якусь там щільність населення, очевидно, що, можливо, не може бути, да, якоїсь такої математично поясненої рівної історії. Звісно, вона буде така нерівна, але все-таки отакі мої питання. Дякую. Дякую, пані Світлано. Звісно, я, мабуть, ще міг би на 40 хвилин зануритися у відповіді на ваші запитання. Я спробую лаконічно, з вашої згоди. Отже, щодо джерел. Направду, є загальним моментом і для кримськотатарських хронік, і для хронік Абу-Гази, яка в 17 столітті хивінський правитель зробив таку собі енциклопедію, так, династій. Енциклопедію династій, яка вважається найбільш такою авторитетною, і з нею звіряють різні генеалогічні тонкощі. Звісно, йдеться про залишковий, так би мовити, залишкову ситуацію. Ми ж розуміємо, що коли бій Едіге, основоположник Ногайської Орди, оголошував себе нащадком Абу-Бекра, ми розуміємо, що це фантастична генеалогія, правда? І шукати якесь документальне підтвердження цієї генеалогії марна справа. І тут до цього потрібно поставитися без скепсису і серйозно, оскільки насправді мало значення не так, як є насправді, вибачте за каламбур, а так, як з цим погоджується. Тобто влада має конвенційний характер будь-де і коли. От коли виникає конвенція про те, що Менгли Гірей є головним в лінії, що походить від Тохтамиша, ця конвенція, звісно, здобувається силою. А от хтось мав більші права, можливо, хтось мав більші права на спадщину, але якраз слабкість інститутів успадкування робила ці права безглуздими. При те, що логічно документальних підстав може бути більше, так, але через відсутність фактичної влади, смисл про це заявляти. Можна все життя бідкатися від того, що життя не вдалося, і правда ніколи не досягає свого визнання. Так? Отже, йдеться про конвенцію. Влада багато в чому має конвенційний характер. Тобто характер як офіційний, так і неофіційної згоди на те, щоб влада ця була. Далі, наступний блок вашого запитання щодо появи нових центрів у Салхаті, в Тюмені на Кавказі, в Касимові, в Казані і після розгрому Великої Орди в Астрахані. Так? Чому з'явилися ці центри? По-перше, зважмо на те, що наприкінці 14 століття чума, походи Тамберлана, Особиці розвладнали караванні шляхи. Я міг би вам рекомендувати дослідження Юлая Шаміляглу, який показує, що Тамерлан, коли виступав проти Мамая, в першу чергу дбав про те, щоб змістити караванні шляхи, завести їх саме на свою державу. Тому що караванний шлях – це поток багатства. І на цій основі можна створювати централізований апарат і таке інше.
А з іншого боку, я звернув би увагу на дослідження Ніколя Ді Космо, пізніх чингізидських держав щодо того, як в них організовувалася влада. Коли немає стрижня у вигляді караванних шляхів, отже, і контролю цих караванних шляхів, так, то є лише один стрижень – війна, організація успішних походів і формування на цій основі патрон-клієнтських мереж. Іншого шляху просто не було. Чому виникли саме ці центри? Центр на Північно-Східному Кавказі в Тамані виник і зник, так, майже безслідно. В Казані сформувалося Казанське ханство, яке більше 20 років утримувало боротьбу із Московською державою до 1552 року. Так? Організація Казанського ханства, згідно з тих саме досліджень Юлая Шмідаглу, дещо подібна до Кримського ханства. Тобто був хан, Калга і Карачбеки. Система Карачбеків виникає для того, щоб заповнити той вакуум політичний, що утворився після розваду класичної Золотої Орди, після смерті Бердибека 1359 року. Отже, після смерті Бердибека вивищилися беклербеки. Мамай, Кият Мамай, так? Він був беклербеком, він не був чингізидом, він належав до родини Киятів. Паралельно з ним формувався осередок в межиріччі Волги, Яїка, Урала, Емби і Аральського моря, Ель-Мангитів або Ногайська Орда. На чолі цього утворення стояв достойник, який теж мав початково титул беклербека, скажімо, Едіге, а його нащадок Муса титулувався Бій. Бій, як позначення такої вищої судової, напевно, і адміністративної влади, йдеться про таку собі степову синкретику, де все взаємопов'язане і існує в одній спайці. Тому центри, що виникали, звісно, виникали на певній основі. Тобто там, де проходили потоки людей, товарів, багатства, комунікацій і таке інше. Без цього влада і держава неможлива. Дякую. Дякую, пане Владиславе. У нас є ще двоє людей в черзі із запитаннями, і ще є запитання у чаті. Я тому попрошу наших слухачів стисло, якщо можна, щоб ми не перебрали 1,5 години. Тобто в нас ще є час попрацювати, але прошу пан Антон Черепенко. Так, дякую. Я, звісно, трошки після пані Світлани, після пана Віталія, може, відчуваю свої питання дуже аматорськими і такими простими, але нехай буде, задам. Питання таке, перше, їх, в принципі, два. В 80-х роках 17 століття на території українського півдня, про це згадує Тарас Чухліб, вибачте, в своїх матеріалах і так далі, утворення ханської України, так? І він це характеризує як напівдержавне буферне утворення, і питання звучить в такий спосіб, як, власне, організаційно виглядало життя на цьому підконтрольному кримськотатарському ханству українському півдню, і який вплив це мало для подальшого розвитку півдня в цілому. А друге питання, напевно, таке більш особисте, це як би ви могли загально охарактеризувати зв'язки Кримськотатарського ханства з Річчю Посполитою, і що корисного можна на цю тему знайти і описати український студент на польських історичних студіях? Дякую. Отже, стосовно ханської України. Це утворення виникло наприкінці 17 століття. Остаточна практика призначення кримськими ханами гетьманів ханської України устінилася на початку 1690-х років. Можна сперечатися, коли раніше, пізніше, але суть не в тому. Смисл полягав у тому, що ви пам'ятаєте про одруження Тимоша Хмельницького на Домні Розанні, так? Ще з курсу шкільної історії. І Домна Розанда зберігала за собою права власності за низиною річки Ягорлик, так? І
Вона відмовилася від цієї власності під тиском певних обставин. От, і, власне, апелюючи вже до тієї власності, от представниці, так би мовити, козацького бавмонду, дружини Тимоша Хмельницького, от, в низинах річки Яговик формувалися козацькі осередки, які підпорядковувалися спершу османській адміністрації, а потім вже наприкінці 17 століття Кримському ханству. От. Тому феномен ханської України можна пояснити як козацький анклав в межах Кримського ханства та Османської імперії. Цей анклав існував до 1770 року, до серпня 70-го року. Саме останній гетьман ханської України Якуб Ага походив з роду литовських татар, і це стосується другої частини вашої питання, коли ви наголошували на якихось таких яскравих прикметах зв'язків Литви, Польщі, Речі Посполитої з тюркським світом і конкретно Кримським ханством. Так от литовські татари – це от якраз результат взаємодії Великого князівства Литовського з пізньою Великою Ордою, коли в Литві знаходили притулок усіх, хто зазнав поразки в міжусобних сутичках. От, і в подальшому з литовською підтримкою сподівалися свої позиції відновити, як і сталося із Хаджи Гіреєм, який, спираючись на Литву, от, через Київ зміг стати основоположником нової держави. І от в ханській Україні останній гетьман, сама посада, точніше, рангова позиція гетьмана існувала до серпня 1770 року. І останнім гетьманом був литовський татар, вихідець литовських татар. От ви можете на карті знайти селище 40 татар. Так? Що таке 40 можна теж цікаву розмову на тому побудувати, чому числівник 40 кирк, от пов'язаний з чимось таким казацьким, так, от, ну, згадайте, Алі-Баба 40 розбійників, так, от, і ви знаєте те позначення 40 стосовно багатьох випадків степового життя. Отже, 40 стосується козаків. От Кирк 40, так, і казаклик – це явище дуже між собою спільне. От, ну і от поселище 40 татар – одне із найбільших, що існувало у 18 столітті, залишки попередніх литовсько-татарських поселищ. От із нього походив останній гетьман ханської України Якуб Ага Рузевич. От в інтернеті ви зможете знайти публікації Олександра Середи, також мої про ханську Україну, де знайдете більш детальну інформацію про те питання, що вас цікавить. Дякую. Дякую, пане Владиславе. Був іще один учасник, який піднімав руку, але він від'єднався, можливо, якісь обставини його змусили від'єднатися, і тому я зачитаю питання із чату, і ми будемо завершувати. Дякуємо, дуже цікава лекція. Скажіть, будь ласка, які були відносини між Кримським ханством та князівством Феодором? Відносини були нерівноправні, оскільки Кримське ханство в цей час ми можемо лише умовно зазначати, так? Тому що до останньої спроби взяти Астрахань 1569 року кримські хани себе не мислили як володарями окремої держави, а претендували на відновлення Тохтамишевого улусу. Я на цьому хочу наголосити, що інерція Тохтамишевої політичної спадщини згасла лише в середині 16 століття. Так. От, тому правителі Криму в середині 15 століття мали набагато більше військової сили та економічних можливостей, ніж обмежені в своїх ресурсах, людях князі Феодора. Вони володіли виходом до Чорного моря, я вже говорив про Каламіту, Інкерман, так, що залишалися в номінальній приналежності до князівства Феодора, але фактичним розпорядником справ був уже Хаджи Гірей. От. Ну а пізніше османи, коли монополізували владу над усім південним берегом Криму,
то Кримське ханство позбулося своїх портів за виключенням лише одного міста Кезлев або Гезвеве. Назва Євпаторія в імперський час була до нього причеплена. Отже, Гезвев був найбільшим портом Кримського ханства у 17-18 століттях. Можна ще згадати і спробу одного з передостанніх ханів Криму, Кирим-Гірея, побудувати портовий центр в низинах Дніпра, зробити пристань, де нагайці могли сповзати вирощене ними зерно. Я звертаю увагу на те, що ті торгові практики, які існували в 15 столітті, вони не змінилися в 18 столітті. Тобто, якщо володар має власний порт і спроможний забезпечити зовнішню торгівлю, тоді в нього є економічні важелі, економічні ресурси і таке інше. Князівство Феодора згасало і було позбавлено цих ресурсів, тому відносини між умовним Кримським ханством і цим князівством були нерівноправні. А остаточне згасання цього державного утворення відбулося під час боротьби між Манвигіреєм Нурдевлетом з одного боку, з іншого боку Великою Ордою Кримським ханством, як поки що можемо в лапках назначати з огляду на всю ту специфіку, яку я говорив в основній частині свого виступу. Тобто я аніскільки не принижую державну традицію, лише наголошую на тому, що вона в цей час перебувала в стані свого становлення, формування. І ще хотів би звернути особливу увагу, що фактично до 1569 року, до останньої спроби штурму Астрахані, кримські хани виступали в якості претендентів на відновлення всієї Тохтамишевої спадщини, а не задовольнялися лише одним Кримом. Тобто вони претендували на весь степовий простір. Це, зокрема, і відбулося і на відносинах між ханською владою в Криму і нащадками попередніх державних утворень, які, зокрема, мали своє останнє проявлення у князівстві Феодора. Дякую за питання. Дякую, пане Владиславе. І я не бачу піднятих рук в аудиторії. І я дозволю собі коротеньке одне запитання. Там, де ви говорили про сильні і слабкі сторони цієї держави, так? Там, де ви казали, що інституції слабкі, а сильні сторони – оці патронно-клієнтарні взаємини, наскільки така специфіка близька, чи дуже відмінна, чи подібна до інших державних утворень того часу європейського континенту? Наприклад, там взаємину Речі Посполитій або в інших, тобто для таких ширших теренів європейських, наскільки це звична ситуація? Дякую. Дякую за питання. Отже, я в першу чергу назвав би працю польського дослідника Антонія Мончака, який досліджував патронат-клієнтарні відносини саме в Польщі, в Речі Посполитій. І порівнював ці системи, як вони склалися в Речі Посполитій з тогочасними державами у Франції, Іспанії і таке інше. І так званий мережевий підхід, який був задекларований в соціології в 70-80-ті роки, дав для історичної науки теж багато цікавих напрямків, зокрема, відстеження неофіційних влад. Тобто ми вже достатньо вивчили офіційні інституції, і не все це вивчення змогло нам достеменно пояснити. І в 80-ті роки минулого століття починають досліджувати неофіційні влади, і одним із піонерів цих досліджень був Антоній Мончак. Якщо ці підходи поширити на матеріал Кримського ханства, то ми побачимо, що вже відомі нам джерела грають абсолютно новими смислами. Так? Тобто ми побачимо просто величезну перспективу, величезні горизонти для нових досліджень, саме неофіційних влад. Тобто як це можна кількісно виміряти, як це можна відстежити географічно, наскільки довгий ланцюжок був у того чи іншого хана, куди він тягнувся. Наприклад, на початку 18 століття, що я детально відстежував, патрон-клієнтський ланцюжок Девлет Гірея тягнувся до Північного Кавказу більшою мірою, ніж у його конкурента, брата Каплан-Гірея. А у Каплан-Гірея були проблеми якраз на Кавказі. І похід Каплан-Гірея
1708 року на кабардинців призвів до нищівної поразки цього хана в Канжальському, на Канжальському плато. А чому цей кримський хан робив туди виправ? Тому що він там не мав свого представництва через неофіційну патронно-клієнтську мережу. Як вона функціонувала, ця патронно-клієнтська мережа? Ну, починалася вона з того, що в молоді роки, як правило, точніше, не як правило, а зазвичай, будь-якого якого спадкоємця кримського хана, будь-кого із чоловіків фамілії Гіреїв віддавали на виховання аталику. І сам Хаджи Гірей отримав своє фамільне ім'я Гірей, Гірай, Керей, тощо. Я не є філологом і не можу говорити про якусь нормалізацію цього фамільного імені. Але ви розумієте, про що йдеться. Отже, Хаджи Гірей отримав своє родинне ім'я від свого аталика з так званого племені Кереїв. Тобто в юному віці за давньою степовою традицією, ну, власне, це не лише степова традиція, вона стосувалася багатьох народів, аж до Міланезії. Нащадка знатної родини віддавали на вихователю до чужого народу. Для чого це робилося? По-перше, щоб сформувати зв'язки з цим народом, так? Щоб вони виходили за межі свого народу. Тобто зі своїми можна поводитися брутально, вони так стерплять, а з чужими треба поводитися обережно. Так? Це така стратегія, що, можливо, чинна і серед сучасних людей. То в ті часи вона мала свій, ну, скажімо так, інституційний вираз. Тобто зв'язки з дальніми народами були більше вітали, ніж зв'язки із сусідами. Це було потрібно для того, щоб мати якомога більшу патрон-клієнтську мережу. І якщо у Девлет-Гірея патрон-клієнтська мережа охоплювала Північний Кавказ, то в нього там проблем не було. А у Каплан-Гірея були проблеми, тому що його патрон-клієнтська мережа була спрямована на інші напрямки. І тому доводилося йому вести війни на Кавказі і мати величезну проблему, яка його знеславила після поразки в Канжальській битві, коли загинув цвіт кримського воїнства і представники чільних родин, зокрема кримських ширинів. Тому потрібно зважати на патрон-клієнтську мережу саме з того приводу, що вона пояснює, як саме конкретно функціонує влада. Так? Немає такого, що наказав комусь із урядовців, і той прийняв до виконання. Щоб це забезпечити, потрібно мати таку централізовану систему, якою на той час володіло небагато держав у світі. Ну, зокрема, Китай, Цинська імперія, Московська держава володіла надзвичайно централізованим апаратом управління і надзвичайно розвинутими саме інститутами, що не виключало і функціонування тіньової влади, де були свої патрон-клієнтські мережі, які ми зараз в сучасних умовах сприймаємо як таку собі корупцію. Так? А коли ми придивимося уважніше до корупції, то побачимо архаїчну патрон-клієнтську структуру. Тому все дуже цікаво, дуже складно і перспективно для розуміння. Дякую. Дякую. Пані Світлано, ви ще маєте додаткове питання, чи це випадково у вас рука піднялась? Ні, звісно, чим більше він буде говорити, тим більше буде питань, це очевидно, і ми можемо говорити годинами. І теж маємо такий майданчик, науковий семінар, історію Криму, де говоримо якраз годинами. Ну, просто кожна фраза чіпляє, але я обіцяю, що це останнє. Ваде, а ви розумієте, от як так сталося, що от у цьому просторі Москва, яка формується, має такий відразу централізований апарат. Да? Тобто, чого от саме у них така тяга до централізації? На якій основі це закладається така традиція? Таке питання. Я, звісно, не є спеціалістом з ранньої історії Московщини, лише можу згадувати ту наукову літературу, яку я читав.
От, і, зокрема, говорити про те, що умови для стартового формування ядра Російської централізованої держави, Московської централізованої держави, загальновідомі, це Іван Калита і його привілей, отриманий від Золотої Орди на монопольний збір данини як з власного князівства, так і усіх сусідніх князівств, що, мовляв, саме централізований потік ресурсів і є основною причиною для виникнення, точніше, підваленою для виникнення централізованої системи. Тобто там, де немає централізованого потоку ресурсів, коли в одних руках його не можна утримати, тоді йдеться про дисперсію влад і відсутність централізації. Це перший момент. Далі я хотів би пригадати останню достатньо гучну книжку Олександра Еткінда, який пояснює природу, так би мовити, сировинного зла, так? А також пояснює природу російської внутрішньої колонізації, внутрішнього колоніалізму, внутрішнього такого собі людожерства російської імперської системи, котра починає спершу жерти себе, а потім все, що його оточує. А коли війни назовні не є успішними, то починається внутрішній розлад. Такі качелі в цій централізованій системі. То за Олександром Еткіндом економічну основу, ресурсну основу створював саме Сибір. Тобто пушнина, яка йшла спершу через Архангельськ, коли було ліквідовано Новгородську республіку Іваном III наприкінці 15 століття, то Москва спромоглася спрямувати потік ресурсів, важливих стратегічних ресурсів за кордон через свої північні порти – Холмогори, Архангельськ. Так? І саме монополія на торгівлю пушниною до середини 18 століття для централізованої російської системи була визначальною і головною. Це, зокрема, пояснює, чому Петро І розправився з сибірським губернатором Гагаріним дуже жорстоко, тобто піддав його четвертуванню і повільному четвертуванню і публічній страті, чого не робив і своїми злодійкуватими, неодноразово викритими на корупції приспішниками на кшталт Меншикова, Головкіна, Шафірова і таке інше. Так? І Шафірову навіть вдалося і згасити свої зв'язки з гетьманом Іваном Мазепою. Можливо, що Шафіров і Головкін знали про перемовини Мазепи з Карлом XII і Станіславом Ліщинським, але отримуючи гроші від Мазепи, не повідомили про це. І це теж доволі цікава деталь щодо російської системи, що є корупція, що ні. Так от князя Гагаріна четвертували за набагато менші злочини. А що це були злочини? Він порушував монополію держави на торгівлю хутором. Будь ласка, якщо весь той комплекс, що я говорив про Золоту Орду у Суджучі і його пісній варіант, що трапився після Тохтамиша, все це можна поширити також на Московщину. Якщо є можливість централізовано контролювати потік ресурсів у вигляді караванів, так, то є умови для централізованої держави. Якщо такого немає, все починається дисперсія, розпад і таке інше. Тому щодо Московії, напевно, основна причина перемоги Московщини полягала в тому, що саме монополізація певних ресурсів, монополізація торгівлі цими сибірськими ресурсами із Західною Європою створила економічну підоснову для формування Московської централізованої держави, яка в подальшому і змогла зруйнувати Новгородську республіку, ліквідувати альтернативний центр розподілу цих торгівлі цими ресурсами. Так? Після ліквідації Новгорода вся російська північ, точніше вся Новгородська північ стала частиною Московської держави.
Далі прийшла черга Казанського ханства, далі Ногайської Орди. І поступово це все дійшло до ліквідації Кримського ханства. І ще є один момент, який вказує на успішність російської експансії. Він полягає в тому, що формувалися впродовж всього 17 і 18 століття так звані спершу засічні черти, лінії укріплень, так, далі укріплені лінії вже в модернізованому 18 столітті, Царицинська укріплена лінія, далі Чугуївська укріплена лінія, Українська укріплена лінія, і остання була Дніпровська укріплена лінія. Тобто це етапи великого шляху, так, до завоювання Криму. І кожна ця укріплена лінія позначала кордон, з якого починається постійна дія російської централізованої системи. А все, що осторонь, як в випадку з українською лінією, тобто південніше було Запорожжя, так, і ще південніше Кримське ханство, воно не мало такої централізації. І навіть найбільш видатні кримські хани не спромоглися досягти централізації. На прикладі, скажімо, Крим-Єрея, дядька останнього кримського хана Шагін-Єрея, який вважав себе продовжувачем справи Крим-Єрея, то не вдалося створити централізовану систему через те, що, по-перше, не вистачало ресурсів, по-друге, організація влад була дуже дисперсною, розсіяною. І Османська імперія теж на цьому, вплив Османської імперії теж на цьому позначився. Тобто спроби централізації з одного боку обмежувалися зі Стамбулу, з іншого боку не було концентрації ресурсів в руках кримського хана такою мірою, як це трапилося в Московській державі, навіть близько не було, звісно. Так що тут є над чим поміркувати. Дуже дякую, пане Владиславе. Дуже цікаво. Ми могли б ще довго говорити з вами, але, на жаль, ми змушені завершувати. І я лише зачитаю запитання від пана Антона, а ви коротко дайте відповідь, і ми підемо. Тобто, загалом можна згодитись з тим, що московська державність має постмонгольський характер, питає пан Антон. Загалом можна з цим згодитись? Почасти можна, загалом ні, якщо коротко. Дякую. Дякую. Дуже дякую. Дорогі друзі, ми вам дуже дякуємо пану Владиславу за цікаву лекцію. Бачите, скільки запитань і коментарів, і я думаю, ми б ще довго могли розмовляти, але, знову ж таки, змушені прощатися. Я нагадую усім вам про те,